Кам'янського району в Миколицьку сільську об'єднану територіальну громаду з центром в селі Миколичі та делегування представників до спільної робочої групи. Будуть якісь пропозиції? Є пропозиції, ставлю на голосування. Є, перед голосуванням хочу запросити свою місто. Сихенко, це села Пороскотень, села Миколичі, селище Немішаєва. Миколицьку сільську об'єднану територіальну громаду з центром в селі Миколичі. Враховуючи результати громадського обговорення ініціативи щодо об'єднання, які відбулося 23.02, враховуючи рекомендації постійної комісії Клавдії Тарасівської селищної ради з питань регламенту та депутатської етики, Клавдія Тарасівська селищна рада вирішила надати згоду на добровільне об'єднання територіальних громад селища Клавдія Тарасова та села Пороскотень Клавдії Тарасівської селищної ради, села Миколичі, Миколицької сільської ради, селища Немішаєва, Немішаєвської селищної ради, Бородянської ради, Київської області, Миколицьку сільську об'єднану територіальну громаду, центру селі Миколичі. Ставлю на голосування. Подождіть, ну що ви там? Ну я спросив, не вивчаю. Ну так, а вот так депутатская группа. Ставте на голосування за основу, а потом за основу. Уже дальше исполнить. Бабаніна. Юрій Сергійович. Дюрченко Юрій Юрійович. Дякую за небайдужість. Сесія. Оголошую сесію 35-ту позачергову закриту. Дякую за увагу. Які далі будуть кроки виконуватись стосовно децентралізації, приєднання, об'єднання? Що далі? Ну, будемо дивитися згідно законодавства. Оце судове рішення. Як... Судове рішення поступить до нас. Ми будемо все однозначно будемо дивитися, будемо звати чувати адвоката, юристи будемо подавати апеляцію, будемо дивитися. На мою думку, що протизаконних дій нами не було зроблено. І в тому рішенні, що мені показали, там нема признати ці обговорення незаконними. Там просто про неправильний талон на голосування. Скажіть, будь ласка, депутати от більшістю проголосували за об'єднання з Миколицьку територіальну громаду. Так. Чим вони керувались? Чи вони робили? Думку люди опитування було. Кожен з депутатів є на руках опитувані листи. Кожен обійшов. Я чув просто, що не кожен обходив, не всі обходили. Я не знаю, наприклад, два чоловіка до обочі.